Да, купалка грохотна, класна штука, але вона любить чисті городи. От у мене на городі є трохи зілля. Город не дуже чистий, і купалка в такому зіллі не хоче працювати. Місцями, де город чистіший, немає такого коріння, то вона йде класно. А от цей рядок дуже багато зілля не хоче.